العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Окупанти обшукали будинок політв'язня Енвера Сейтосманова в селі Тилове під Севастополем і відвезли на допит його брата Ернеста. У грудні 2019 року Южний окружний військовий суд Ростова-на-Дону засудив Енвера до 17 років колонії суворого режиму за надуманим звинуваченням в тероризмі і участі в забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. Але силовики не залишають у спокої його рідних. Це вже третій обшук. ФСБівці увірвалися вчора о 6 ранку, коли його брат робив намаз. Силовики заламали йому руки, троє схопили за ноги, один тримав в задушливому захопленні. Тільки після того, як Ернесту стало зле, слідчий наказав відпустити його. Після цього Сейтосманова відвезли на допит, який тривав 6 годин. Він відмовився підписувати протокол обшуку і свідчити проти себе і своїх близьких. Хлопця відпустили тільки після того, як він підписав папери про нерозголошення того, що було на допиті. 100 днів на чолі Сполучених Штатів. Президент Джо Байден відзвітував перед обома палатами Конгресу за свою роботу в Білому домі. Говорив про пандемію, економіку та протистояння російській загрозі. Заявив, що не прагне посилення напруженості у стосунках з російським президентом Путіним, але ворожі дії матимуть наслідки. Президент Байден також готовий співпрацювати у спільних інтересах, зокрема щодо скорочення ядерних озброєнь та зміни клімату. With regard to Russia, I know it concerns some of you. Що стосується Росії, я дуже ясно дав зрозуміти президенту Путіну, що хоча ми не прагнемо до ескалації, їх дії матимуть наслідки. Я прямо і пропорційно відреагував на втручання Росії в наші вибори і кібератаки на наш уряд та бізнес. Але ми також можемо співпрацювати, коли це в наших спільних інтересах, як ми вчинили при продовженні договору про скорочення ядерних озброєнь, і як ми працюємо над вирішенням кліматичної кризи. We can also cooperate when it's our mutual interest. В Росії заявили про затримання 16 буцімто українських неонацистів. Обшуки відбулись в Іркутську, Краснодарі, Саратові, Тамбові, Тюмені, Читі, Анапі, Пущино та Переславлі-Заліському. Затриманих парубків назвали прихильниками українського молодіжного радикального руху МКУ. Вони, на думку силовиків, причетні до насилля, пропаганди екстремізму, а також буцімто готували теракти. Зокрема, підриви кількох урядових будівель та збройні напади. Підбурював росіян до заворушень, на думку слідчого комітету, українець. Окупанти просять свій слідчий комітет та ФСБ відкрити справу на 12 громадян України за водну блокаду Криму. Про звернення до силовиків заявив так званий віце-спікер окупаційного парламенту Юхим Фікс. У переліку Андрій Сенченко. В березні 2014 року він обіймав посаду заступника голови адміністрації президента. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв, голова Меджлісу Ріфат Чубаров, віце-президент Всесвітнього конгресу кримських татар Лінур Іслямов, екс-постійний представник президента України в Криму Борис Бабін, перший і п'ятий президенти України Леонід Кравчук і Петро Порошенко. Окупаційна влада хоче позиватися на Україну через перекриття Північно-Кримського каналу, адже Дніпровська вода на 85% забезпечувала потреби півострова. Окупанти вже витратили понад 100 мільярдів рублів на те, щоб відновити запаси прісної води, але безуспішно. На окупованому півострові масово введені обмеження водопостачання. Один український військовий дістав кульове поранення біля Зайцевого на Донеччині. Йому надано першу допомогу, боєць у задовільному стані. Також на підступах до Катеринівки та Красногорівки окупанти били з мінометів 120-го, а біля Водяного – 82-го калібру. Там же ворог закидав заборонені протипіхотні міни ПОМ-2. Крім того, в районі Авдіївки, Золотого 4 та Світлодарська ворог гатив з гранатометів різних систем та кулеметів. На всі 15 ворожих обстрілів українські захисники відповіли вогнем. А сьогодні зранку окупанти тричі відкривали вогонь в бік позиції об'єднаних сил.
Так, неподалік населеного пункту Опитне окупанти відкривали вогонь із мінометів 120-го калібру, а біля Павлополя ще й з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Поблизу Світлодарська противник застосував станкові, протитанкові та автоматичні станкові гранатомети. Бойових втрат серед українських захисників за поточну добу немає. Контррозвідники СБУ викрили агентурну мережу терористів ЛНР, які готували хімічну атаку проти українських військових. Вони планували розпилити хлор в пункті дислокації одного з підрозділів на Луганщині. Також ворожі агенти за гроші збирали і передавали своїм кураторам дані про розташування, озброєння та пересування українських бійців. В затриманих вилучили електроніку та спеціальні схеми місцевості. Їм оголошено підозру у державній зраді. Маршал Шапошніков ледь не підбив себе своєю ж ракетою. Російський фрегат саме проходив випробування після модернізації, але щось пішло не так. Нова крилата ракета «Калібр» вилетіла, закрутилася і пірнула в море. Це та сама ракета, якою нещодавно кремлівський очільник Владимир Путін лякав ворогів Росії. А фрегат «Маршал Шапошніков» невдовзі має приєднатися до Тихоокеанського флоту. Гуманітарні пакети з продовольством мусульманам Києва роздали турки Німеччини. Через неможливість провести масовий іфтар, вечірню трапезу в священний місяць Рамазан, мусульмани вирішили роздати харчові набори, щоб кожен, хто потребує, і той, хто постить, зміг провести розговіння в родинному колі. У мечеть Духовного управління мусульман Криму запросили переселенців з Криму та Донбасу. Кампанію по роздачі гуманітарних пакетів організувало управління у справах релігії Туреччини спільно з тюркськими діаспорами Німеччини. За словами гостей з Німеччини, там проживає близько 5 мільйонів тюрків і функціонує більше 1000 мечетей. Ці продуктові набори куплені на пожертви мусульман Північної Баварії. Навіть якщо між нами тисячі кілометрів, свою мрію проведення іфтара за одним столом ми вирішили реалізувати таким чином. Ми не можемо зібратися за одним столом, тому ділимося хлібом з нашого столу. Від мусульман тюркських громад Німеччини вам невеликий наш подарунок на Рамазан. Ми приїхали його вам передати. Allah kabul etsin. Lütfen buyurun. Buyurun. Очень большое спасибо, что в такое трудное время, я же плакать начну, что наши мусульмане нас так поддерживают. Большое спасибо. Дай Бог им удачи в своих делах, чтобы у них работа шла хорошо. Им хорошо, и нам будет хорошо. Спасибо. Аллах шикр. Бигзур Ахмед, большое спасибо всем за заботу о том, что в такой большой, великий праздник нас поддерживают наши соотечественники, наши одноверцы-мусульмане. З початку священного місяця Рамазан представники управління у справах релігії Туреччини спільно з кримським муфтіятом роздали продуктові набори вже більше ніж 2000 родин мусульман. Ukrayna'daki bütün yardımları bizler değil. Допомога надходить не тільки від нас. Єдиновірці з Туреччини та інших країн, представники громадських організацій завжди поруч з нашими єдиновірцями з України. Надавати допомогу, хоч і невелику, це наш борг. Це більше, ніж обов'язок, оскільки ми думаємо про братерську підтримку. Нехай Аллах буде поруч з тими, хто надає допомогу. Нехай збереже нашу державу і наш народ.